Найбільший в Україні інтернет-магазин електроніки «Розетка.UA» погасив податкові претензії. За словами директора Владислава Чечоткіна, в казну заплачено близько 5 мільйонів гривень. Крім того, магазин заплатить ще й штраф – близько мільйона гривень. Які саме порушення знайшли податківці, директор «Розетки» не прокоментував. Проте повідомив, що вони були пов'язані з різночитаннями в законодавстві. На даний час робота інтернет-магазину повністю відновлена. Нагадаємо, 9 квітня співробітники податкової провели обшук в офісі хостингової компанії імена UA в рамках розслідування кримінальної справи про ухиляння від сплати податків Розетки.UA. Роботу інтернет-магазину було заблоковано. Пізніше вона відновилася, але в обмеженому режимі.